17 людей в задимленій пастці, семеро з них – діти. В одній з багатоповерхівок Кривого Рогу зайнялася квартира. Дим від пожежі охопив ледь не весь будинок – з 2 по 9 поверх. Рятувальники майже 1,5 години гасили вогонь. З полум'я вогнеборців рятували 17 людей. 3 з врятованих отруїлися чадним газом, а з них – 1 дитина. Ще одну жінку врятувати не вдалося. На пожежі загинула 78-річна бабуся. Скорая, где? Скорая! Скорая, там, скорая! Пошли, пошли, пошли! Дверь прям!